Із чистої криниці. Саме така тема симпозіуму, на який зібралися найкращі скульптори із Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії. Україну презентують митці із Києва та Мукачева. Я дуже багато їздив за кордон і почти у всьому світі лише по одній скульптурі своїй. А потім подумав, що добре би було не вивозити культуру із України, а привозити. І тому що є така тенденція, що культура виїжджає вся. І вирішив ті знання, ті знайомства свої, які маю у світі між колегами, для цього, щоб зробити тут в Закарпатті міжнародні скульптурні симпозіуми. Пан Матл каже, скульптури, які будуть створені під час симпозіуму, передадуть місцевим громадам сіл Запсонь, Рафайново, Бийгань, Шом та Попово. Також митці зобов'язуються підготувати місце для розташування скульптур, а також створити зону відпочинку поблизу них. Це не просто скульптури, а хочемо ввести в сільський туризм такі села, в які, може бути, взагалі ніхто не поїхав би із-за поганої дороги, чи з-за того, що вони не є в туристичних маршрутах Закарпаття. Наша ціль не місто, а села. Скульптори зізнаються, їхня мета – зберегти нашу національну ідентичність, залишити свій слід у 21 столітті через скульптури, монументи, архітектурні споруди у закарпатських селах та містечках. До того ж, кажуть, матеріал для роботи їм до вподоби, та й на Закарпатті почувають себе як удома. Супер камінь, то є такий пісковець з Ямпола, дуже м'який, як сметана. Для мене, хороший, мені понравився. Карпатську самі вельми любі. На Закарпатті мені дуже подобається, адже я живу у такій частині Словаччини, де угорців так само багато, як і у вас. Тому тут я почуваю себе як удома. Я сюди приїхав, бо мене запросив відомий скульптор. До того ж, мені дуже близька тема симпозіуму. Вона повністю відповідає моїм творчим поглядам. Така благодійна акція тривала більше 10 днів. За цей час митці створили скульптури, які згодом подарували уже згаданим селам. Відвідувачів симпозіуму та й самих учасників переповнюють емоції. Для гостей це видовищний захід, а для митців – можливість репрезентувати себе та ще й з благородною метою.